Новенька банкнота номіналом 500 гривень зразка 2015 року введена в обіг і на Херсонщині. Представники НБУ в Херсонській області представили журналістам та громадськості оновлену, краще захищену півтисячну купюру. Банкноти нового зразка мають посилену систему захисту. Ми маємо бути на крок попереду зловмисників і унеможливлювати вироблення підроблених банкнот. Нова півтисячна банкнота дещо більша за попередню – 75 на 154 міліметри. Це через необхідність дактильного сприйняття цієї купюри. Тобто і навіть в елементах захисту є для людей, які мають вади зору, вони можуть на дактильне сприйняття цієї купюри отримувати, визначити, яка купюра за номіналом. Окрім розміру, 500 гривень мають і нові елементи захисту. Зображення у вигляді розгорнутої книги – це на банкноті номіналом 500 гривень і на новій банкноті номіналом 100 гривень у вигляді палітри. Коли змінювати кут накладу банкноти, то змінюється і колір цього зображення – від зеленого до синього. І також віконна захисна стрічка сірого кольору. Працівники банку попереджають, не варто одразу бігти і міняти банкноти, адже гроші попередніх зразків і далі будуть в обігу. До того ж, вони мають не набагато гірший ступінь захисту. 500 гривень і навіть 100 гривень нового зразка, вони в обігу паралельно з попередніми роками випуску знаходяться. Ну, на сьогоднішній день нашим управлінням в обіг випущено вже 27 мільйонів гривень. Це нова 500-ка оновлена. Національний банк поступово вилучає банкноти, які зношуються. Якщо навіть оновлені 500-ки будуть зношені, вони також вилучаються з обігу. За минулий рік фальшивомонетники в Херсонській області підробили близько 70 купюр великих номіналів. Та банкіри запевняють, тенденція підробки зменшується. І цього разу зловмисникам буде надзвичайно складно підробити оновлену банкноту, адже українські 500 гривень краще захищені навіть, аніж євро. 500-ки євро підробляються набагато більше. Вони на мільйон банкнот 50-55 штук. Тобто їх взагалі за ступеню підробки навіть легше підробити, ніж українську гривню. Конфіденційною інформацією, яка ж наступна банкнота буде оновлюватися, працівники НБУ з журналістами не поділилися. Але знаємо, напевне, до 2020 року у банкірів великі плани, і на нас чекає декілька хвиль оновлення української готівки. Анастасія Юрченко, Максим Прудкун, телеканал «Херсон плюс».